місті Одесі діє міська цільова програма надання соціальних послуг та інших видів допомоги незахищеним верствам населення на 18-20 роки. Але життя вносить корективи і відповідно на сесію виносяться зміни до цієї програми. На даний час було прийнято наступні зміни, які пов'язані в першу чергу з карантином, і передбачається, що наші підопічні наших територіальних центрів соціального обслуговування, які є одинокими людьми, їм ніхто не може, окрім соціальних служб міста, надати допомогу, вони за рахунок цієї програми отримують засоби індивідуального захисту, це маски, це дезінфікуючі засоби, і тому в цієї програми перерозподілені ці напрями, і на ці заходи передбачено більше ніж 1,5 мільйона гривень. І додатково в програму внесена новий захід, який стосується надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг нашим сім'ям померлих героїв України. Таких в місті Одесі 3 сім'ї. На жаль, держава і законодавством держави не передбачаються пільги на житлово-комунальні послуги для цієї категорії. Тому за рахунок цієї програми в середньому 1000 гривень в місяць буде надаватися допомога на оплату житлово-комунальних послуг нашим сім'ям померлих героїв України. Що стосується закупівлі засобів індивідуального захисту та дезінфікуючих засобів, це вже проведено, тому що воно розпочалося з початком карантину. І для того, щоб привести у відповідність фінансові напрями програми, тому вносяться зміни. Це стосується тих підопічних, які перебувають на обліку в центрах соціальних наших обслуговування в 4 районах міста. Їх на сьогодні порядка 11 тисяч осіб.